Більше півсотні талановитих маленьких танцюристів з народного ансамблю танцю «Джерельця» влітку поєднали приємне з корисним. Відпочили на Чорноморському узбережжі Болгарії та Криму і привезли гран-прі та перші місця з міжнародного конкурсу Болгарії «Радість на березі». А на шоу для дітей-сиріт «Щасливі долоні», які відбувся в артеці, шосткінські дітлахи «Джерельця» взагалі виступили в ролі майстрів, які розкрили для аматорів танцюристів з усього світу красу українського танцю. Засмаглі, задоволені, щасливі ділилися враженням вихованці «Джерельця» та їх керівники з нашою знімальною групою радісними новинами. А наостанок шість танцювали. Подробиці далі у сюжеті Олени Чанцеве-Коваленко. Народний ансамбль танцю «Джерельце» Центру естетичного виховання і його керівник Яна Третяк повернувся, підкоривши вершини міжнародного фестивалю «Радість на березі», який проходить щорічно в болгарському місті Бургас. Поездки мы готовились долго очень. Дети приходили на репетиции каждый день. Никто даже не просился на выходной. Вот. Сам конкурс проходил 2 дня. Такого розмаїття колективів та фарб діти давно не бачили, адже тут були представлені різні номінації народного, сучасного, класичного танцю, інструментальні ансамблі, вокалісти. Під час відкриття вітали колективи з України, Росії, Болгарії, Польщі, Словаччини, Румунії. Гала-концерт показав, що у фестивалі брали участь найсильніші колективи, але великою радістю було оголошення результатів. Саме колектив «Джерельце» отримав головну винагороду фестивалю в номінації «Народний танець». Наши дети оказались в своей возрастной категории лучше, потому что целеустремленные, много работают, знают, чего хотят, знают, почему занимаются танцами. Не просто занимаются, а хотят больших целей. Больших успіхів. Діти встигли насолодитися старовинною архітектурою, прекрасними пейзажами, ласкавим сонцем і теплим морем містечка Равда, де проживали. Приїзд на місце відпочинку подарував багато емоцій. Прекрасна погода, вечірні прогулянки по старовинному місті, де юні танцюристи познайомилися з національними стравами, народними танцями, традиціями. Брали участь у різних конкурсах. Мені дуже подобалась поїздка, все добре, замечательно. Запам'яталась аквапарком, отели, красивые дома, замечательные люди, встретили нас хорошо. Впечатлений очень много было от поездки. Особенно понравилось море очень. Запомнила, что там очень красиво и чисто. Море прекрасное, пляж чистый, дома. Хорошо кормили, нам очень понравилось. Ще один великий заряд адреналіну отримала інша група «Джерельця» на чолі з керівником Людмилою Маковець від участі у шоу для дітей-сиріт «Щасливі долоні» в міжнародному центрі «Артек». Цього року фестиваль розширив свої кордони. До 600 талановитих українських дівчат та хлопців з 27 регіонів України приєдналися діти 16 країн світу – Бахрейну, Бельгії, Білорусі, Угорщини, Німеччини, Грузії, Єгипту, Киргизії, Куби, Латвії, Молдови, Нідерландів, Росії, США, Чехії, Естонії. Ребята наші везли свою програму, на которой показывали номера. Нам было дано такая честь и право готовить шоу, праздничное шоу для дітей, победителей конкурсу «Щасливі долоні». День вручення нагород став для талановитих дітей «Джерельця» першим справжнім успіхом і визнанням, сходинкою до впевненого і щасливого майбутнього. Ми зайняли перше місце в цьому конкурсі, поскольку коллектив ансамбля есть такой спортивный, и нам было, наверное, немножко легче. У нас был мастер-класс, мы занимались с детьми, которые были участниками самого фестиваля. То есть они нам показали свои номера, а мы уже с ними их отрабатывали, показывали движения, обсуждали, что им можно изменить в номере или добавить. Дітям понравилось, вот за это нам дали первое место. Подорож завершилася, залишивши по собі багато спогадів, вражень, емоцій і перемог. Але на цьому «Джерельце» зупинятися не збирається. На черзі літнього семестру підготовка до наступного конкурсу. У жовтні ансамбль запрошений до болгарського міста Оряхово на кукурудзяні усмішки. І вже тоді ми знову скажемо «Джерельцю» з поверненням.